Околиці села Троїцького Новоодеського району рибоохоронний патруль отримав інформацію, що в цій акваторії чоловік в гідрокостюмі щось ловить. Він бачив, як він заходив в воду і бачив машину. Інспектори спускаються до місця ймовірного занурення водолаза. Із кисневим балоном він може знаходитись під водою декілька годин, говорить інспектор рибоохорони Валерій Трусевич. Стільки чекати не довелось. З 10 числа, з 10 серпня по 15 вересня знімаємо балони ваші, маску власне. Зараз буде рак перераховуватися, за кожного рака штраф 25-50, збитки, речі порушника ізимаються, штраф 340 гривень, звісно, до рішення суду. Я якби знаю, що з весни є заборона, весіння заборона, а про осінню заборону я вперше чую. Додому воно хотів раків половити. Я навіть не знав, що зараз заборона. В сітці чоловіка нарахували 32 раки. В позазаборонний період можна виловлювати не більше 30. Від голови до кінця хвоста рак має бути не менше 10 сантиметрів. Тоді це законно. Зараз не можна ловити жодного. За порушення заборони на чоловіка склали адмінматеріали. Раків відпустили. Порушник державний ніяких збитків не наніс, тому що раки випущені, ви бачите, в живому вигляді всі. Буде складатися тільки адмінпротокол. Щодо вилученого дайвінгового спорядження, рішення винесе суд. Сам чоловік оцінив його вартість приблизно у 50 тисяч гривень. Рейд триває. Інспектори тралять дно річки. Продовжуємо тралить, вичищати річку. В даний момент, значить, рак линяє. Він збрасує свій панцир, приобретає новий. Тому в цей момент не можна їх тривожити. Він беззахисний. Тому не потрібно. Пройде декілька місяців, і він перелиняє, і можна його вилавлювати. У період ліньки вони малорухливі, скидають панцир не в норах, а на відкритому дні, що робить їх вразливішими для хижаків і людей. На кішку чіпляється різне – сітки, кріплення для раколовок та самі раколовки. Кажусь, раколовку попало 3 рака. За півгодини тралення інспектори дістали 20 таких раколовок. Своїми типами та розмірами подібні пастки можуть відрізнятися. Рейди організовують у різний час доби в різних місцях області. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.